Доброго ранку, шановні телеглядачі. 8:30 на годиннику. Свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. У двох миколаївських паркових зонах у Заводському районі під час реконструкції з нагоди Дня міста викрали кабелі системи освітлення. Роботи з реконструкції паркових зон ведуться на вулицях Наваринській та Генерала Карпенка. Тут замінюють плитку, проводять озеленення. Мали встановити нове паркове освітлення, та цими вихідними в ніч з неділі на понеділок невідомі вкрали кабелі системи освітлення. Отсюда торчав пучок кабелей, вони були накриті землею. Звідси стирчав пучок кабелів, вони були накриті землею. Тобто вони розрили цю землю, і те, що витягувалося, вони витягли. Те, що витягнути було неможливо, ось вони розкрили лежаки, ось це ось гофри, які вони все це вирвали з м'ясом. Розрізали гофри, звідти витягли кабель. В результаті цієї реконструкції, згідно кошторису, було передбачено встановлення освітлення. Під це освітлення, відповідно, були заведені кабелі. Кабелі були заведені не тільки під освітлення, але й під систему відеоспостереження. Вся ця система повинна була монтуватися буквально в понеділок. На понеділок було заплановано роботи з проведення та встановлення стовпів освітлення, відповідно, системи відеоспостереження, роботи з монтажу. Якщо я не помиляюся, проводилися з п'ятниці. Протягом 3 днів заводилися кабелі, була прокладена гофра, було підготовлено, все будівельні роботи, які необхідні для цього. При цьому воно все було закрито, були виведені заставні, і на понеділок планувався монтаж. Роботи мали закінчити до Дня міста. Віктор Дмитрук розповів, як ситуація з крадіжкою вплине на подальшу роботу у скверах. Задержати її. Просто тупо задержати. Затримає її. Просто тупо затримає. Загалом реконструкція буде завершена. За проєктом ми планували до Дня міста відкрити ці сквери. На жаль, відкривати їх, не маючи зовнішнього освітлення, я вважаю, що це недоцільно. Ми зараз докладаємо всіх зусиль. Бригада працює повний день. Намагаємося все-таки встигнути до Дня міста. Збитки та довжину вкрадених кабелів встановлює фірма-підрядник. Поліція з'ясовує осіб, причетних до вчинення крадіжки. До Заводського відділу поліції надійшла відповідна заява про крадіжку кабелів електромережі. Слідча оперативна група, яка прибула на місце, задокументувала факт крадіжки та внесла відповідні відомості за правову кваліфікацію частини 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Наразі правоохоронці вживають ці необхідні слідчі дії, встановлюються особи, які можуть бути причетні до вказаного кримінального правопорушення. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На дорогах, що знаходяться на балансі управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації, продовжуються ремонтні роботи. Протягом останнього часу велись такі роботи, як фрезерування асфальтно-бетонного покриття. Крім того, велись роботи на дорогах Арбузинського, Братського, Врадіївського, Доманівського, Василинівського, Березніговацького, Казанківського та Первомайського районів. На автошляхах, де замовником виступає служба автомобільних доріг, продовжуються роботи із поточного середнього ремонту, дорога Н-11. А на трасах Н-24, М-14, Р-81 виконуються роботи із ліквідації ямковості. Як раніше повідомлялось, на Т-15-08 завершено ремонт асфальтного покриття. Наразі підрядник виконує роботи з облаштування узбіччя. І на цьому ми завершимо ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. А я передаю слово у студію «Нового дня», де Інна Савіцька розкаже про акцію «Дім за клімат». На цьому я прощаюсь з вами. До наступного випуску.